вітання на годиннику 13:30. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Рибалки перекривали трасу Одеси-Рені в районі села Маяки. Акцію протесту влаштували представники рибодобувних підприємств Ізмаїльського, Кілійського, Татарбунарського та Білгород-Дністровського районів. Люди вимагали аудиту в Державному агентстві рибного господарства України, а також скасувати режим рибальства на 2020 рік, який пропонує Держрибагентство. За даними організаторів і поліції, на акцію вийшли близько 150 людей. Ми стоїмо з вимогами того, що у нас в Дністровському лимані відкрили СТРК, яке неможливо робити в нашому лимані. Наш лиман з'єднаний двома річками, морем. И никаких границ нету для этого самого, для СТРХ. И вот сейчас придумали вот эти вот трекеры. Какой может быть трекер у нас в лодках? Он намок. Я должен его обслуживать сам. Он намок, он заглючил. Мне приходится предотвратить за него штраф. Я возмущен вот этими GPS трекерами, которые нам хотят поставить в лодки, в каюки, в катера. Что это такое? Как это объясняется вообще? Нас начали уже пугать этими трекерами. Если мы их не поставим, мы не пройдем техосмотр. Если мы не пройдем техосмотр, мы не будем начинать ловить промысл. Наразі ми намагаємося отримати коментарі представників Державного рибного агентства щодо заяв мітингувальників. До 6 місяців арешту загрожує двом свідкам, які відмовилися давати показання по справі Краяну. Вони отримали підозру за частиною 1 статті 385 Кримінального кодексу України. Цю інформацію журналістам Суспільного підтвердив головний спеціаліст комунікації Одеського територіального управління Національного антикорупційного бюро України Ростислав Дробожур. Свідки знали обставини, які мали довести в ході досудового розслідування та під час розгляду справи у Малиновському районному суді. Такі дії слідство вважає необґрунтованими, оскільки ці люди не є членами сім'ї чи близькими родичами обвинувачуваних у справі, а інформація, яку вони мали надати, не могла стати підставою для обвинувачення у вчиненні ними кримінальних правопорушень. Наразі ми намагаємося з'ясувати, кому саме оголошено про підозру та отримати їхні коментарі. Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян» за завищеною ціною. Спочатку мова йшла про 185 мільйонів гривень. На початку 2016-го фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками ефективності, стверджують у НАБУ. Низка домівок Київського району міста відключили від водопостачання. Про це повідомляє прес-служба філії «Інфоксводоканалу». Так, з 9 ранку до 23 години ночі припинили подачу води за адресами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Це пов'язано з проведенням робіт капітального ремонту водогону діаметром 1200 мм за адресою проспект Академіка Глушка, 4. Чотирнадцятирічна спортсменка з Одеської області Катерина Гордіян стала переможницею Кубку України з важкої атлетики серед жінок, який проходить в Чернігові. Про це повідомляє прес-служба відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» у ваговій категорії до 45 кілограмів підняла 115 кілограм у ривку 50, у поштовху 65. Вона випередила на 3 кілограми Надію Курдюкову з Луганської області, яка старша за неї на 4 роки. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 17:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!